безкоштовну онлайн-школу «Абітурієнт 2022» для поглиблення знань з української мови для учнів числа внутрішньопереміщених осіб створили на Черкащині. Школа розпочне роботу з 28 березня. Працюватиме дистанційно тричі на тиждень, інформують у Черкаській облдержадміністрації. Заняття проводитиме команда досвідчених учителів, які готові надати повну навчальну та психологічну підтримку випускникам та учням у цей складний час. Адже на тепер в області дистанційним навчанням охоплено понад 3000 учнів із числа внутрішньопереміщених осіб. Щоб взяти участь у навчанні, треба зареєструватись за формою, яку ви бачите на екрані.